Рівна гра, закономірний результат нічийний, тому що дві команди прагнули перемогти. Ну, у нас бажання повинно було бути більше, воно, в принципі, і було бажання, тому що після львівської гри було претензій багато до хлопців. Сьогодні вийшло і віддавали всі сили, але проти більш молодих дніпровських гравців треба проявляти і майстерність, якою ми сьогодні не побачили. Ну і багато боротьби було програно як в зоні оборони, так і в зоні атаки. Але безсправедливий результат, безумовно, нічийний. Гра була до забитого м'яча. Хто забив би сьогодні, то переміг. Дякую. Ваше запитання, прошу. Немає.